Це річка Вича, яка протікає через селище Воловець. Тамтешні жителі кажуть, колись тут купалися, ловили рибу та раків, проте зараз вода брудна. Це яка чиста, коли очисні не роблять? Я тут виросла. Навіть тут коло всіх очисних, то їх не було раніше. І свалка не було, свалку зробили, очисні зробили. Тут було взагалі віддихаюче, такі домики були лісників. Це колись було місце відпочинку волівчан. Вода була повноводна в річці Вича, багато було риби, раків. Можна було навіть воду і пити, і користуватися, і не було ніяких проблем. Вони не працюють вже декілька років. Цю свалку вже могли б закрити десь і перенести, бо тут вже скоро гора того мусора буде. Особливо, коли спека, жара, ото всі діти наші там дихають, і ми так само. Результат нікудишній. Очисні споруди вони їх мали давно вже робити, як Бог приказав. Хто там буде його робити? Мені обіцяють тільки. Обіцяють, що будуть робити, і все, гроші, кошти виділили. Ну, а де кошти дівається, хто їх знайде. Місцеві жителі показали на околиці селища в урочищі широке поле, каналізаційно-очисні споруди. Збудований майже півстоліття тому об'єкт зараз виглядає так. Зношене обладнання і ржаві труби, засмічені відстійники води, напівзруйновані приміщення. На додачу поряд сміттєзвалище. По моїх точних даних, ніякої очистки води, яка із селища Воловець надходить на очистку, тут не проводиться, тому що кожна очистка передбачає 4 етапи. Аерація, очистка повітрям, потім механічна очистка піском і гравієм, третя очистка – це бактеріальна очистка у відстойниках, і коли вже вода відстоїться у відстойниках, четвертий етап – це обробка хлором. Тоді вже після цих 4 операцій воду можна випускати в водойми. Жителі селища б'ють на сполох, адже жити в антисанітарних умовах неможливо. А якщо проблему не вирішити, так і до екологічної катастрофи недалеко. Крім того, населений пункт розташований у самому серці Карпат, де розвивається туризм і рекреація. Селищний голова каже, про проблему знає і теж розуміє, необхідно побудувати нові очисні споруди. Проте грошей не вистачає навіть на зарплати до кінця року, адже бюджет Волівця всього 7 мільйонів гривень. 10 голів сільських селищних рад, які налічують від 3 до 10 тисяч населення, Закарпаття за чисте довкілля називається. От ми розробляємо всі проект очисних наших споруд. От приблизно загальна вартість нашого на Воловець, всі дані ми зараз дали проєктантам, от вони склали нам орієнтовочну, ще раз кажу, проєктно-кошторисну документацію, суму нам кошторису сказали, приблизно біля 32-33 мільйони гривень, мільйон євро. Ну, проєктно-кошторисну документацію у нас вже буде в кінці вересня. Після цього справа за малим – знайти інвестора.